Ангеліна збирається до лікарні. Про це знають, мабуть, усі небайдужі місцеві. Адже такий похід перетворюється на справжнє випробовування. Мамі дівчини Валентині допомагає сусідка Нона Васильівна. Для неї чужої біди не існує, адже вона й сама у схожому становищі. Дід у мене, він говорить, одної нету, а другої взагалі не зібається. Єлі-єлі по квартирі передвигається. Можна, йому клапан ставили сердечний, один і второй. І потрібно поїхати в центр. І от поки визовеш цю маршрутку, перевозку, у них треба зарані, на неділю раніше зарані підписатися, тому що дуже багато людей перевозять, розумієте? І дуже трудно попасти. Альтернатива соціальному маршруту – громадський транспорт. Антоніна Шевчук – товаришка пані Валентини по нещастю. Розповідає про складнощі, з якими стикається в дорозі. Коляску треба складати, він сам не сидить, треба попросити постороннього людину, щоб його підтримали, щоб він не упав. Сложить коляску. Коляска очень большая, поэтому очень тяжело, и водители обычно не хотят, потому что это очень долго, это время, это место. Поэтому бывает, что не останавливаются, не берут. Більше року тому в місті з'явилися ще два соціальні автобуси. Проте пустити їх у справу і досі не вдалося. Із государственного бюджету було виділено 2 мільйони гривень, на які були закуплені 2 автобуси. Ну и в ходе проверки правоохранительными органами порядка приобретения этих автобусов было возбуждено уголовное дело за незаконное там, ну, за нарушение порядка оплаты. Чергове засідання з цієї справи призначили на 18 жовтня. Тож лишається чекати своєї черги на безкоштовний проїзд, а до того намагатися дістатися до місця звичайними маршрутками. Ми супроводжуємо пані Валентину на зупинку. Жінка сподівається, ситуація таки виправиться. Кому потрібно, щоб ці маршрутки не вийшли на лінії міста, нам непонятно. Я думаю, что эта проблема более глубокая. В общем, как бы очень хотелось бы, да, чтобы к новогодним праздникам детки имели возможность посетить многие торжественные мероприятия. Автівки з прямим рейсом до лікарні проїздять повз. Вони вщент забиті людьми. Зупинити вдається тільки великий автобус. Спершу водій не хотів відчиняти для Валентини задні двері. Проте, побачивши камеру, швидко виконав прохання. Світ не без добрих людей. З допомогою інших пасажирів Валентині таки вдається здобути свою невеличку перемогу. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.